Я задоволений загальним результатом команди, тому що у нас в команді практично всі прості хлопці, яких ми зібрали там кого 2 роки назад, кого рік тому. Комплектована команда практично на місцевих футболістах. У нас є досить хороший боєздатний колектив. Я думаю, що на протязі турнірного шляху ми це неодноразово доводили. Так, були хороші ігри, були чуть гірші, але десь приблизно ми рівно пройшли цей етап, перше місце в турнірній таблиці на даному етапі, і я думаю, що за їхньої такої роботи максимальної, я думаю, що ми там і залишимося.